Спробуйте уявити собі величезне стихійне лихо на двох ногах, завбільшки з найвищу гору, яке від нудьги блукає світом, пожираючи цілі армії та руйнуючи міста. Вони називають себе синами Бегемата. Подібно до неотесаних дітей, що бездумно топчуть мурашник, ці істоти безжально і байдуже розчавлюють ворогів, ревучи від насолоди, коли споглядають страждання та жах дрібних створінь. А що, як я скажу вам, що ці велетні не просто хаотичне лихо, а суспільство зі складною племінною ієрархією, власною логікою існування та історією, яку вони несуть крізь епохи. Поговоримо про це в наступні хвилини, а поки що поставте вподобайку та поділіться цим відео. Гарганти з'явилися ще в епоху міфу і проводили свої дні у сні, їжі, відрижках, знову сні та їжі, а також у постійних бійках. Їхнє ставлення до дрібніших рас щонайменше зневажливе. Для них усі ці малюки майже не відрізняються один від одного і однаково заслуговують або стати зручним перекусом, або отримати добрячих стусанів від дурної забаганки. Справді, рідкісним є гаргант, який має бодай краплю поваги до когось слабшого за себе, бо на кожного титана, який хоче лише, щоб його залишили в спокої, чи якого ще можна вмовити стати найманцем, знайдеться безліч таких, хто залюбки розтрощить усе навколо навіть через найменшу провокацію. Життя гарганта рідко буває легким. Їхній гігантський розмір робить їх вразливими до примх стихій, а міграційні шляхи часто пролягають крізь землі, занурені в пітьму. Та варто лише помітити десь удалині спалах битви, і всі негаразди зникають, поступаючись місцем нестримному бажанню випробувати власну силу, пожерти переляканих малюків і зареготати, коли мечі, стріли та навіть магічні болти безсило відскакують від їхньої товстої шкіри. Коли один із цих велетів виринає з-за горизонту, підхоплюючи брили каміння та жбурляючи їх наче живий трибушет, а потім вривається в битву напролом, за цим завжди слідує цілковите спустошення. Гримотіння їхніх кроків чути здалеку, і якщо гаргант уже вирішив полювати здобич, уникнути його неможливо. Попри свою і варто визнати цілком заслужену репутацію недалеких створінь, гарганти мають напрочуд глибоку традицію оповідання історій. Їхнє розуміння часу можна звести до трьох періодів: те, що сталося вчора, те, що відбувається зараз, і те, що ще не сталося. За цією простою схемою стоїть безліч легенд, які старші передають молодшим, надихаючи їх на нові подвиги руйнування. Цей безмежний міфологічний пласт підтримують матріархині, щоразу прикрашаючи оповідки новими деталями. Адже гарганти швидко нудьгують і вважають, що правда – це те, що проголосить найбільший серед них. Центральною постаттю більшості цих історій є Бегемат, легендарний прабатько, зодіакальний богозвір, знаний як світовий титан. Кажуть, його кулаки були розміром із гори, а голова торкалася хмар. Щоб зрозуміти гаргантів, треба зрозуміти Бегемата. Він уособлював усе, чим вони прагнуть бути. Настільки величезним і могутнім, що лише боги могли його зупинити, коли він вирушав у свій нищівний похід. Як розповідають гарганти, їхній прабатько Бегемат виріс із каменя, що застряг у кишках самого Імнога, діда гаргантів. Каменя завбільшки з цілу долину, поглинувши ціле небо, всіяне кометами, випивши половину першого океану та розтрощивши частину Гура так сильно, що відтоді вона зватиметься топотом Імнога. Цей титанічний божественний звір постать, що викликала благоговіння і жах навіть серед гаргантів, зрештою ліг спати, а його слина утворила ріки. Саме цього і чекав Бегемат. Він та його брати Горг і Амагорах зварили в болотах нутрощів свого батька величезне озеро самогону, настільки огидного та міцного, що навіть Імнога змусило вивергнути їх у вісні. Та коли Бегемат кинувся на свободу, його брати, добряче напившись
напившись того самогону, почали п'яно битися просто на язику імнога. Божественний звір рефлекторно зімкнув пащу, і брати Бегемата були проковтнуті знову, тоді як лише світовий титан зміг утекти. Він люто гамселив по зубах імнога, що ікла розкололися, утворивши перші гори світів, та все було марно. Із цього походження гарганти сплели безліч інших історій про подвиги Бегемата, багато з яких зосереджені на його легендарному суперництві з Горка-Моркою. Хоч первісний образ великого зеленого бога міцно закарбована в їхній свідомості, мало хто з гаргантів може точно сказати, якої форми він набуває. Одні стверджують, що Горка-Морка – це двоголовий орук гігантських розмірів, інші ж описують його як пару величезних бородавчастих оббитих цвяхами ніг. Одна більше тупцює, але трохи копає, а інша більше копає, але трохи тупцює. Колись Горка-Морка і світовий титан були близькими друзями, об'єднаними любов'ю до безглуздого насильства. Та з часом великий зелений бог почав заздрити свободі Бегемата. Божественний звір нікому не був підвладний, окрім себе самого, тоді як Горка-Морка мусив коритися примхам пантеону Зігмара. Протягом десятиліть двоголовий бог погоджувався служити мисливцем на чудовиськ, прокладаючи нові кордони для цивілізації. Водночас він зривав своє зростаюче невдоволення на своєму давньому другові, підкидаючи йому дедалі складніші випробування, від яких він не міг відмовитися через своє его. Коли Горка-Морка випив до дна блискучу затоку Гіша і побачив, як вода, що повернулася назад, знищила портове місто, він кинув Бегемату виклик повторити цей подвиг. Світовий титан вирушив на пошуки способу затопити місто та випадково перечепився через звивистий фьорд. Гепнувся животом у море з такою силою, що здійняв цунамі і потопив ельфійське місто Аракасія. Кажуть, саме тому багато гостровухих і досі живуть під хвилями. Іншого разу Горка-Морка знищив гніздо скажених гігадротів і запропонував Бегемату зробити те саме з лігвом вулкатриксів. Світовий титан впорався, відірвавши верхівку гори та закупоривши нею супервулкан, з якого вони з'являлися. Та з понівеченої гори вирвалися орди розлючених дуардінів, і Бегемат так утрамбував їх ногами, що їхні нащадки досі не відновили свого колишнього зросту. Подальші оповіді розповідають, як Горка-Морка збив Дракотіона з ніг, а великий зоряний дракон зі злості обрушив на нього дощ метеорів. Щоправда, ті лише залишили вибоїни на шкірі бога. Тоді Горка-Морка зацікавився, чи витримає Бегемат такі бомбардування. Світовий титан виліз на найвищу гору Азіру і випустив потік, на щастя, ніде не записаних лайок у бік Дракотіона. Кілька метеорів влучили Бегемату в підборіддя, і біль був настільки сильним, що він розмахнувся своєю бойовою палицею, відправивши один із них назад у великого дракона. Удар влучив у ціль, і з тіла Дракотіона зливами посипалися срібні луски. Одні зібралися докупи та стали ящероподібними серафонами, інші впали на гори Гура, увібравши душу царства, і перетворилися на крилатих драконітів. Застосувавши новий підхід, Горка-Морка викликав Бегемата на велике змагання з поїдання в Гурі, де сам зжер усіх монстрів, яких раніше переміг. Спершу Бегемат з'їв менше, але тоді пірнув через браму царства до Шаїша і виграв, поглинувши привидів тих самих монстрів, яких до того зжер двоголовий бог. Проте, ненадовго наситившись, світовий титан проклав собі шлях крізь тамтешню націю людей, назавжди залишивши мертвих Шаїша без м'яса на кістках. Останній виклик Горка-Морки був найсуворішим. Голосом, що тремтів небесами, він наказав Бегемату перемогти Зігмара в бою, те, чого сам не зміг досягти. Озброївшись камінням зі схилів, Бегемат рушив Гіраном, безжально руйнуючи міста і волаючи образи. Це був виклик, який Зігмар не міг відхилити.
Посеред великої бурі Вердії зійшлися Бог-Король і Небесний Титан. Легенди кажуть, що їхня пролита кров утворила водоспади гір, а найближчі ліси досі тремтять від гуркоту небес. Та яким би могутнім не був Бегемат, потужний удар Галмараза у підборіддя позбавив його сил для боротьби. Хитаючись і спотикаючись, світловий Титан дістався Гармоні Свельта, де впав, наче колосальний дуб, врізавшись у землю з такою силою, що вкарбувався в кору Гірану, і струснув царство, змінивши його місце у космосі назавжди. Протягом тисячоліть Бегемат лежав без свідомості. Нові землі виросли на його сплячому тілі, аж поки він не злився із самим царством. Лише небагато хто здогадувався, що землетруси в цьому регіоні спричиняли його сновидні хропіння. Та один рід мешканців знав це напевне – Гарганти. Кажуть, останній вчинок Бегемата перед тим, як знепритомніти, полягав у тому, щоб виригнути своїх перших нащадків. Так само, як колись він сам вибрався з пащі Імнога. Дехто з гаргантів залишився стерегти сплячого батька, інші ж розбрелися царствами, залишаючи своїм кроком слід в історії. Наприкінці епохи міфу гарганти вже стали звичною загрозою смертних царств. Їх боялися, уникали або задобрювали, адже ця запальна порода мала колосальний руйнівний потенціал. Поки пантеон Зігмара тріщав по швах, діти Бегемата жили у своє задоволення. Та навіть вони не уникнули темряви, і епоху міфу поглинула епоха хаосу. Багатьох гаргантів знищили орди демонів або змусили брати участь у нападах на стіни цивілізацій. Інші стали кочівниками, намагаючись випередити армії безумства. Більшість навіть не підозрювали про духовну загрозу, яку несли демони, та й навряд чи це їх цікавило. Проте вони добре розуміли фізичне спотворення, яке заражало царства, і багато титанів, що мали інстинктивну повагу до природи, поки та не кидала виклик їхньому пануванню, ставали ще похмурішими. Гарганти чинили опір вторгненню, але самотужки могли зробити небагато. Місце спочинку Бегемата вже кишило інфекціями. Нургл, батько Чум, одержимо прагнув перетворити Гіран на продовження свого мерзенного саду. Слідом за цими отрутами з'явилися підлі скавени з паразитними машинами. Гігантські варбури врізалися в нервові вузли Бегемата, змушуючи його корчитися від несвідомого болю. Але за цим зараженням стояла ще підступніша мета. Архаон, обранець хаосу, давно знав, де спить Бегемат, і за допомогою арканних хвороб не лише послаблював сплячого бога звіра, а й готувався поневолити його темними чарами, щоб обернути проти ворогів хаосу. Подальші події оповиті міфами, і лише ті, хто був там того дня, можуть із певністю говорити про падіння Бегемата. Відомо одне – грозовикуті вічні завдали удару, прагнучи зірвати плани Архаона. Гарганти з навколишніх боліт погодилися допомогти, пам'ятаючи легенди про давній союз Горка-Морки та Зігмара. У вирішальний момент битви земля затремтіла і розкололася, і величезна постать Бегемата почала підійматися. Та його одразу вразив Целестіал, пронизавши 20 списами божественної блискавки. Смерть Бегемата відчув кожен гаргант. Одних охопила дивна, невимовна меланхолія, інших лють, яку можна було втамувати лише різаниною. Та загибель бога звіра мала ще один значно небезпечніший наслідок. З роками наймогутніші гарганти почали розростатися, стаючи дедалі більшими і сильнішими, живлячись і буквально, і образно від жорстоких битв. Багатьох несвідомо тягнуло наслідувати подвиги свого прабатька, зносити міста лавинами, породженими їхніми важкими кроками, чи вполювати найстрашніших чудовиськ, забивши їх до смерті. Поступово серед дітей Бегемата визріла теорія, яку вони шепотіли біля вогнищ. Завжди має бути світовий титан,
титан. І так само, як Бегемат колись перевершив славою діда Імнога, одного дня якийсь Гаргант виросте настільки, що стане рівним богозвірам. Природно, майже кожен із них був переконаний, що саме він успадкує цю роль, і рішуче прагнув довести це єдиним відомим способом – через насильство. Гарганти стверджують, що вперше виповзли з пащі Бегемата в Гірані, та найбільше їх у Гурі, царстві звірів, куди їх масово притягує психічний барабанний ритм, відомий як Великий Тупіт. Для синів Бегемата це ідеальний світ, сила дає право, а ще більша сила, ще більше право. Земля тут здригається від тектонічних ударів, а флора і фауна надзвичайно агресивні. Гарганти почуваються тут як удома, у долинах є простір для блукань без перешкод, а печери настільки великі, що навіть мега-гаргант знайде місце для спокійного сну. Іноді їхній дрімотний силует стає частиною пейзажу, а необережні мандрівники, що заглянули у вологу печеру, стають випадковою вечерею. Їдять вони багато, від ріноксів і мамонтів до цілих кочових хаоситських племен. Дехто приручає здобич і веде в бій велетенських звірів. Через пристрасть гаргантів топтати все навколо, адже ноги для них найчастіше є головним способом взаємодії зі світом. Вони називають свої племена тупотами, громісткими зграями, що збираються не за кровною спорідненістю, а під владою найбільшого та найсильнішого. Лідера кличуть Великою П'ятою, а його найближчі соратники, підлеглі і товариші по чарці – під П'ятою. Соціальні зв'язки прості. Найбільший велетень керує, а непокірних переконує кулаками. Найнижчу ланку становлять людодави, дрібніші, але численні громили, які часто слугують витратним ресурсом. Ватажок задає моду на забаганки від кривавого бойового розпису до улюблених полювань, допоки його не затьмарить сильніший. Попри грубість, старші іноді навчають молодших, а членів об'єднує терпимість одне до одного та спільні трофеї. Ще одна спільна риса всього їхнього роду – територіальність. Гарганти переконані, що їхній розмір дає їм право робити все, що завгодно, так само, як колись Бегемат вільно блукав по світах без жодних турбот. Тож усе, що вони бачать і чого бажають, їхнє за правом. І найбільше їх дратують дрібні істоти, які осіли на їхній землі. Неважливо, чи жили менші раси тут задовго до прибуття гаргантів, чи намагаються користуватися магічними місцями, що далеко перевищують розуміння цих велетнів. Якщо хтось бажає певної території, гаргант теж її захоче, і лише тяжка поразка змусить його відмовитися від своїх скарбів. Найманство – це ремесло, якому вони навчилися від огрів. Гарганти спершу зневажали найманців та, побачивши, як ограм щедро платять вдячні малюки, швидко перейняли це ремесло. Вони зрозуміли, руйнувати міста і жерти кричущих жителів весело, але ще вигідніше регулярно отримувати м'ясо і напої, виконуючи брудну роботу. А якщо платня зупинялася, завжди можна було з'їсти ненадійних платників. Незабаром гарганти вже стояли біля воріт міст і таборів, пропонуючи свою силу. І скажу вам, це спрацювало. Хто мав гарганта у своїй армії, той отримував безперечну перевагу над сусідами, що не найняли його. Близькість поселень породила багато нових видів розваг, які можна описати одним словом винахідливі. Іноді це зводиться до простих змагань із пиття, кидання валунів чи лазіння по скелях. Проте веселощі швидко переростають у щось небезпечніше, і це вам не звичайний людобоулінг, де назва каже сама за себе. Пілоти гірокоптерів за кухлем багманського 7Х часто розповідають про улюблену забаву найманих гаргантів поблизу міста. Дочекатися темряви, випустити могутню відрижку, порахувати крики обурених, а потім з'їсти того, хто волає найголосніше, щоб подати урок іншим. Або ще хрякобій. Гра, де титан набирає рот живими поросятами і випльовує їх у натовп людисьок. Додаткові бали, кажуть, отримає той, хто цими верескучими снарядами завдасть найсерйозніших поранень.
вогонь. Ну і ще деякі гарганти полюбляють скидати ворогів у величезні прірви і весело роблять ставки на те, хто перший замовкне. Гарганти – індивідуалісти, але досвідчені мисливці відокремлюють серед них кілька окремих субкультур. Першими розглянемо звіроламів, тих, хто під впливом первісної дикої енергії вааг стають фанатиками полювання на монстрів, вважаючи себе обранцями Горка-Морки або навіть його втіленням. Вони носять загрозливі трофеї з переможених тварин, б'ються з люттю, що лякає навіть інших гаргантів, і вважають великих чудовиськ своєю головною здобиччю, з гордістю вихваляючи, що є найближчими до батька Бегемата за духом. У бою звіролами зазвичай ігнорують удари, доки не зустрінуть гідного суперника. Тоді ж діють із вражаючим інстинктом від зв'язування шиї гідри у вузол до зімкнення пащ чорних драконів. Не дивно, що присутність такого могутнього титана здатна викликати масовий відтік звірів із цих регіонів. Менші велетні часто йдуть за звіроламами, наслідуючи їхнє шаленство, і поступово самі стають вправними мисливцями на монстрів. Пожирачі кракенів або кракеноїди – старі мегагарганти, що оселилися в ізольованих морських печерах і відлюдних бухтах, тримаючись подалі від метушні світу. Їх охоплює спокійна втома, така ж відчутна, як біль у суглобах. Вони однаково насолоджуються спогляданням сходу сонця, сидячи на улюбленій скелі, і руйнуванням села, прагнучи полегшення, яке може дати лише море, а також здобич. Не раз моряки приймали їх за острови, доки земля не здіймалася з океану, відкриваючи лису маківку мегагарганта. На той момент уже запізно тікати від його хватких рук, що з жадібністю хапають моряків і заштовхують їх у пащу. Проте їх недарма називають пожирачами кракенів, адже найбільше вони цінують морське полювання. Щоб дістати здобич, вони занурюються під поверхню океану, використовуючи примітивні дихальні апарати з видовбаного дерева або перекинутого корабельного корпусу. Там на них чекають дзеркальні кити, величезні морські змії, шипасті скати і особливо царські головоногі. Мало хто бачив бій титанів із кракеном, але на берег часто викидають тіла з вузлами щупалець – доказ цих сутичок. Дехто здирає шкіру з повалених ворогів, роблячи імпровізовані сандалі, які захищають від отруйних морських істот і дозволяють безкарно стрибати на воїнів хаосу в обладунках із шипами. Їхні лігва завалені трофеями з потоплених кораблів і людських поселень, кожен з яких вони люто оберігають. Війнотопи – це підгрупа кочових гаргантів, одержимих битвою, а їхні товсті шкури прикрашені трофейними уламками броні, розбитими мечами та рештками переможених чудовиськ. Для них немає значення, хто і чому воює, головне опинитися в гущі жорстокої різанини. У пошуках нових битв вони нерідко самі їх провокують, зраджують союзників, переходять на бік переможеного чи зривають крихке перемир'я. Їхній натиск нагадує удар ревучого шамонського парового двигуна. І це ще до того, як вони починають розмахувати своїми колосальними палицями. Може здаватися, що війнотопи тупоголові громили, але насправді вони мають дивовижне відчуття тактики. Вміють прикривати вразливі місця від лучників, знають, коли варто відступити, а коли зламати натиск кавалерії потужними стрибками, розгойдуючи землю. Іноді вони навіть удають поранених, аби заскочити ворога зненацька. Увесь цей бойовий досвід вони радо передають своїм меншим людодавам, роблячи тих ще смертоноснішими. Воротолами – найпохмуріші нащадки Бегемата, одержимі руйнуванням і з особливою люттю ненавидять міста Зігмара. Вид величних мурів і гордовитих шпилів розпалює в цих створіннях гіркий гнів, і з хижим реготом вони йдуть під град стріл та гарматний вогонь, аби обрушити на стіни свою фортотрощу – булаву, складену з уламків міст.
Зваливши мур гачкоподібною зброєю, Мегагаргант проламується крізь завали і починає звичну криваву різанину, а потім прикрашає себе трофеями, міськими дзвонами, штандартами чи навіть вивісками. Вирізблені рунами двері іноді правлять запахову пластину. Колись вони захищали найціннішу частину міста, а тепер його руйнівника. Найхитріші воротолами не завжди зносять поселення дощенту. Інколи вони грабують його і залишають ослаблену оборону, щоб згодом повернутися та знову вдовольнити свою пристрасть до руйнування. Мотиви таких нападів різні: жага здобичі, банальне роздратування чи бажання принизити малечу на своїй землі. Та глибше за все їх живить ненависть до Зігмара, адже саме він убив світового титана та їхнього діда Імнога. І хіба Зігмар не уклав колись союз із Горка-Моркою? Бог молота, брехун і шахрай, що підпирає слабких і засуджує сильних, ховаючись у своїй зірковій фортеці. Як він зруйнував минуле гаргантів, так воротолами прагнуть знищити майбутнє його народу. Можливо, саме тому багато хто з них наслідує міських катів, носячи капюшони з темної шкіри. І нарешті найпоширеніший вид гаргантів, яких я вже не раз згадував, це людодави. Вони значно менші за мегагаргантів, проте навіть підліток здатен одним рухом схопити людину. Оскільки їм не потрібно настільки домінувати над місцевими запасами їжі, людодави є відносно товариськими за мірками свого роду. Часто зграйки цих грубіянів об'єднуються під проводом більшого ватажка – бикотоптуна, щоб вижити в дикій місцевості, але такі угрупування легко розпадаються через суперечки, перетворюючись на криваву бійню. Ледачі та ненаситні, вони впадають у пияцтво і обжерливість, через що їх часто прозивають пивожерами. П'яні велетні нерідко викликають огиду або, що гірше, жалість навіть у власних побратимів. Та коли Мегагаргант вирушає в похід, навіть найбільш лінивий людодав кидає все, щоб іти слідами руйнувань. Це може зайняти багато часу, адже крок Мегагарганта сягає більше 3 метрів, але терплячий велет зрештою наздожене свого старшого родича. Саме тут багато пивожерів гинуть, потривоживши сплячого Мегагарганта і ставши його їжею. Кмітливіші затуляють йому вуха колесами сиру чи кістками, викладають данину разом із дорогою здобиччю та терпляче чекають пробудження ватажка. Якщо тому сподобається дар, вони стають його послідовниками, знаходячи новий сенс у битвах і руйнуванні. З часом такі загони відроджують у собі гордість і силу, знову гідні носити ім'я людодавів. Живучи моментом і піддаючись пристрастям своїх вождів, вони кидаються у бій поруч із більшими побратимами, мріючи одного дня самими стати мегагаргантами і зібрати власну зграю. І так цикл починається знову. Протягом багатьох років гарганти залишалися без ватажка. Бегемат мертвий, смертні світи охопив хаос, а Горка-Морка не з'являвся століттями. Наче у відповідь на цю порожнечу влади, найсильніші гарганти почали зростати до неймовірних масштабів. Ці мегагарганти почали гамселити своїх менших родичів, збираючи їх у щось на кшталт армії, а потім кидати на все, що викликає їхнє невдоволення. У цю похмуру епоху гарганти крокують у такт великому тупоту, тому первісному серцебиттю, яке змушує всесвіт тремтіти від дедалі більшої люті. Тепер вони вірять, що настав час довести раз і назавжди. Сила – це єдине, що має значення, а всі, хто насмілиться їм противитися, заслуговує лише на жахливу розчавлюючу смерть. Приєднуйтесь до великого тупоту в коментарях. А щоб мій канал не впав від голоду, підписуйтесь на нього та підтримуйте спонсорством. І тоді ви станете для мене як ціла бочка елю для велета. Окремо хочу подякувати бикотоптунам Дмитру та Моргулу за найвищий рівень підтримки мого контенту. Це надзвичайно важливо для його виживання. Щиро дякую. Також залазьте у наші соціальні барлоги Discord і Telegram. Там завжди є що пожувати для роздумів. Сподіваюся, скоро побачимось.